Сьогодні ревізійна комісія за планом мала передати особисті речі митрополиту Антонію Фіалку, розповідає голова комісії Ярослав Каюк. Про кожну річ, додає, члени комісії попередньо були повідомлені. Так, каже, в соборі передають майно в четверте з 2 квітня, відколи Святопокровський собор перейшов до ПЦУ. В процесі огляду нежитлового приміщення, складського приміщення, паном Фіалком було, громадянином Фіалком було проведені дії, коли він збирав свої особисті речі. Було помічено головою ревізійної комісії і членами, що громадянин Фіалко з якимось фіолетовим пакетом, великим, досить великим, рухається до виходу з приміщення. В сумці, яку виносив митрополит, каже Ярослав Каюк, виявили пачки з грошима. Попередньо там нарахували 1 800 000 гривень. Адвокат Антонія Фіалка Роман Косюк пояснює, звідки взялись гроші. Це його особисті заощадження за 30 років на посаді митрополита. Якщо вам цікава конкретна сума, вона заактована двосторонньою комісією, яка працює по передачі майна владики Антонія, яка знаходилася в цих приміщеннях. Ярослав Каюк говорить, про особисті кошти владики ревізійній комісії не повідомляли. Взагалі, в день, коли ми проводили огляд даного приміщення, ні про які кошти не було мови, нічого не говорило, що там будуть якісь кошти. Тобто, коли ми зайшли в приміщення, і громадянин Фіалко, і його представники хаотично ходили по приміщенню. Тобто було видно, що вони якось чи стурбовані, тому що ми тушливо ходили в різні кути. Адвокат колишнього керівника єпархії говорить, Антоній Фіалко гроші заховав, бо боявся, що їх вкрадуть. Ревізійна комісія на місце події викликала слідчо-оперативну групу, каже Ярослав Каюк. Нагадаю, 2 квітня 2023 року після сутички з колишнім військовим у Святопокровському соборі хмельничани проголосували за перехід собору до Православної церкви України. Після цього митрополита Антонія звільнили від керування єпархією. Діана Колесник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.